ну скажімо так, ми дуже сильно готувалися до сьогоднішньої зустрічі з точки зору там якоїсь нової ідеї в нашому проєкті, тому що в принципі ідея дуже проста – донести до наших шкіл, до наших навчальних закладів ту первинну нашу ідею, тим більше актуальну під час повномасштабного вторгнення Росії, донести до школярів, до тих, хто зараз навчається дистанційно, аудіокнижки, аудіопідручники, які стосуються нової української школи. Але я забіжу, трошки повернуся назад, з чого все розпочиналося, це був десь 2019 рік, чи 20-й, ну неважливо, плюс-мінус півроку. І я сам їжу за кермом і слухаю аудіокнижки, і люблю дуже сильно фантастику. І перша ідея це було озвучити ті оповідання, чи твори, чи якусь іншу літературу, яка стосувалася саме напрямку наукової фантастики. Таким чином у нас відбулися перші прем'єри наших випусків, наших аудіокнижок. Це були і Тореадори з Васюківки, і Робінзон Крузо, і якісь абсолютно інші різні твори. І озвучили їх актори і акторки полтавських театрів, театр Гоголя і обласної філармонії. Але це було, знаєте, це було моє бажання, воно було таке трохи спонтанне, хаотичне і абсолютно не системне. Але коли вже ми зібралися, скажімо так, уже коли розпочалася війна, і ми зібралися нашою командою з приводу продовження цього проєкту, тоді ми звернулися до фахівців-спеціалістів, Юлія Анатольовна, Оля Павлівна, нам сказали, куди правильно треба йти і як досягти своєї мрії, щоб донести до кожного школяра наш аудіопроєкт. Ми прагнули якраз озвучити твори нової української школи, не знали, з якого класу розпочинати, якраз наші шановні науковці нам підказали це. Тобто ми десь прагнемо це зробити почуттям те, що це потрібно, а нам підказують, як це потрібно робити по кроку.